Мешканці 9-поверхівки на вулиці Макарова 1Б близько року потерпають від смороду. Поганий запах іде від мешканців квартири на 2-му поверсі. Тут живуть 85-річний пан Леонід, власник квартири в минулому інженер ПМЗ, та його син, 50-річний Андрій. Якщо раніше, розповідають місцеві, захоплення хворої людини вдавалося зупиняти і попереджати, то зараз ситуація критична. Воду за борги відключили, антисанітарія, таргани, щури, сморід. І отам мусорник, і отам мусорник. І він риється, босоножик чехословацький знайшов, треба второй знайти, а він де-то на дні, або його взагалі не було. Ну це страшно, ну люди з хворою психікою, і що робити нам? Коли случився пожар у них, це було в початку року, в январі місяці, сразу після Нового року. Приїхали пожарні, залили те, що там було, і з тих пор цей мусор не виноситься. Вот, он только накапливается. Хвороблива пристрасть до порпання у смітниках і накопичення, кажуть місцеві, з'явилися у пана Леоніда після першого інсульту. Син власника квартири каже, впоратися із батьком не в змозі. Це папа, папа ждем. Він заболів. Я його беру. Когда сроки назови? Не знаю. Скоро. Він же мені говорить, він же мені говорить. Я виніс полквартиру, він прийшов, забрав все. Насил весь день, прийшов в срочний скандал, розчинити все побросав. Понятно? Може, що поліцію присилають до врачів. Мешканці бідкаються, квартира сусідів приватизована, тож на її територію без запрошення не можна зайти, забороняє закон. Куди не зверталися, ніхто допомогти не може. Ми вынуждены заниматься этим вопросом самостоятельно. Кроме всего прочего, эти люди действительно нуждаются в опеке. Ну, не знаю, судя по нашим письмам и РУВД, и, ну, не знаю, город в курсе. Чечеловский исполком в курсе, что здесь такие люди проживают, и мы каждый день подвергаемся себя опасности. По сути, город нам сказал, что решайте вашу проблему сами. Вот так. Натомість юрист В'ячеслав Шестеріков зазначає, власник приміщення, згідно із чинним законодавством, має не тільки права, а й обов'язки. В тому числі дотримання санітарного законодавства і норм. До того ж, накопичення сміття в квартирі, порушення цільового призначення приміщення. В даному випадку вже необхідно звертатися до адміністративних комісій виконкому. Перше, що повинні мешканці робити, це фіксувати такі порушення. В сміттєвих баках там риється, все це фотографувати, інакше не вийде. Необхідно цивілізованими правовими способами готуватися, доводити це все. І, відповідно, ініціювати штрафи. Цього разу місцеві ладні допомогти. Домовилися із сином у найближчий час винести непотріб власними силами за власний кошт. Сподіваються, що це приборкає і власника квартири. Будемо організовувати вивоз. Сусіді, всі будемо організовувати місцевий вивоз. Ви не проти цього? Ні, я ж сам хочу. Сейчас... Я піднімаю 3 кілограми, піднімаю, більше підняти. Вам піднімати нічого не треба, вам готовий допомогти, Андрій. Хорошо. А скільки мішков можна набрати? На сотню. Він довго носив. Та, мабуть, більше. Мабуть, більше. Я не знаю, как мы дальше будем бороться. Конечно, это не будет становиться системой, чтобы каждый раз собирать деньги такие и вызывать машину. Но я думаю, что как-то если это вынести, он все-таки поймет, что это же для него, это же ему надо. Сейчас он лежит в больнице. А так он даже попасть в квартиру спокойно не может. Сын протягивает ему руки и подтягивает его вовнутрь. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.